корупції. І найголовніше тут створити певні правила, в яких корупція не зможе діяти. Коли ми ще зараз є закон про відновлення довіри до влади, своєрідна люстрація, де під час призначень будуть величезні перевірки, і навіть під час роботи, де будь-хто, хто прийшов бідним, не зможе через те, що він на посаді міністра, через рік вийти з мільярдними, вже скажімо, заробітками, тільки використовуючи цю посаду. Для цього ми також напрацьовуємо, і є в нас ця група напрацювань. Це що стосується коротко так антикорупційного блоку. Також один із успішно ухвалених законів – це закон про доступ до публічної інформації. У вас ось тут вже є коротка аналітика, що означає цей закон. І він фактично розкриває інформацію про генеральні плани міст, місцеві бюджети, про премії чиновників місцевих і так далі. Тобто вже зараз участь громадськості, брати участь в засіданнях там, місцевої райради і так далі. Зараз фактично для вас в регіонах дуже важливим є мобілізувати людей на застосування цих ухвалених законів, які фактично через те, що не було політичної волі, вони валялися в стінах парламенту по 2 роки. Наприклад, доступ до публічної інформації, Наталка свідок, 2 роки ми стільки провели пікетів, акцій для того, щоб він став законом, майже 3. Це нонсенс, ви розумієте? В нормальній країні депутати, яким ми платимо податки, це наші наймані працівники, мали би самі тішитися, що ми їм розробили, зробили за них роботу, вони б тільки ухвалили на цьому піаритись. В результаті тільки зараз ми змогли зробити цей законопроект законом. І тому великий заклик – маєте доступ до інформації, навчіться дуже розумно і ефективно її використовувати. Інший… Зараз, одну секунду, так. На додачу. Ми не тільки ухвалили цей закон, до речі, за допомоги самооборони, Демальянсу, інших активістів, які брали просто в облогу народних депутатів, вони в той день голосування, це була якась друга чи третя спроба їх змусити голосувати вже нову владу, вони йшли по живому коридору, і їм люди в камуфляжах, кожному давали, от немає у нас з собою, давали такий опис цього закону, номер 0947, і нолик був замінений на палаючу шину. Це Вадим міський придумав. І кожному в руки, от я пам'ятаю, я Новінському давала, там інших, ми говорили, так, голосуйте. От, так ми не тільки добилися ухвалення цього закону, ми зробили такий сайт, не сайт, а закладку, ну сайт, який, на який можна заходити через закладку на сайті «Українська правда», він називається «Доступ до правди». От це реклама, я жива реклама. Будь ласка, користуйтесь, ми там вже зібрали всіх розпорядників інформації, ну дуже-дуже багатьох, може когось там ще якісь окремі органи не врахували, але все, що стосується всієї вертикалі влади, всіх місцевих органів влади, вже все є. Ви просто знаходите дуже просто Івано-Франківська облрада чи міськрада чи якогось району і надсилаєте туди в довільній формі свій запит. І там це все відбувається в публічно, розумієте? Всі бачать, який ви запит надсилали і що вам влада відповіла, це теж всі бачать. І якщо вона відповіла, даруйте на слові, фігню, то це всі теж бачать. І відповідним чином повинні реагувати і їх соромити. От у нас вже, як ми тільки запустили, було пару запитів направлено в інститут, я перепрошую, в Міністерство культури. Ну а звідти відповідь прийшла нібито не Міністерство культури, як в анекдоті, як прачечне. Відповідь була така, що згідно закону про звернення громадян, відповідь буде через 30 днів. Тобто вони навіть не усвідомлювали, що ми до них звертаємося згідно з іншого закону, закону про доступ до публічної інформації. Ми їм зателефонували, вони дуже були здивовані, що і це різні закони. Ну і врешті надали нормальну відповідь. Але ми змогли зреагувати так, тому що ми просто це в публічному просторі побачили. Тому я вас дуже-дуже закликаю користуватися цією закладкою.